I jak co roku już stało się tradycją, że nasze dzieci ze świetlicy, z katedry biorą udział w Tygodniu Kultury Chrześcijańskiej. 26 травня завершився 14-й тиждень християнської культури. Усі концерти в рамках цієї події відбувалися у Львівській митрополичій базиліці у спіні Пресвятої Діви Марії. Переважно це були вечірні концерти органної музики, та на завершення відбулася творча академія, присвячена святому архангелу Михаїлу, яку підготували діти і молодь Львівської катедри. Відомий та невідомий князь Небесного війська, його сліди та знаки в ключових для історії людства подіях. Таким був головний мотив вистави, і молоді актори, яким допомагали їхні наставники і вихователі, розкрили його уповні. Подивитися виставу прийшов також і архієпископ М'ячеслав Мокшицький. Він зустрівся з юними акторами перед виступом, поспілкувався і підбадьорив їх, а після вистави подякував молоді за те, наскільки вичерпно та цікаво вони представили образ покровителя України та його вплив на творення історії людства у найбільш драматичні моменти воєн, епідемій та інших загроз. Нагадаю, що цього року Римо-католицька церква в Україні по-особливому вшановує Архангела Михаїла і за його заступництвом заносить до Бога молитви про справедливий мир та перемогу нашого народу у війні.